Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Сьогодні відзначають День державного прапора України. У парку Національного відродження у Тернополі люди вийшли на акцію проти забудови. 9 художників-початківців взяли участь у пленері «Тернопільська палітра». Святковий концерт у парку Тараса Шевченка у Тернополі сьогодні приурочили Дню державного прапора України. У програмі передбачено майже 50 виступів. Почався він о 18-й годині. Про те, що цікавого на заході, дізнавалася Марта Журавель. Концерт до Дня українського прапора почався із 10-хвилинним запізненням. Ми готувалися довго, давно. Програма досить така велика, тому що 50 номерів майже, але все одно, я думаю, що буде всім цікаво. Стиль танцю хіп-хоп, виступ дуже класний, все дуже бадьоро, все дуже класно. Прийшли подивитися, стало цікаво. Дуже талановиті діти, такі маленькі, а такі таланти. Дивно, що наші діти такі талановиті. Дуже і приємно. Наразі урочистості до Дня українського прапора тривають біля пам'ятника Степану Бандері у Тернополі. Зараз на сцені юні танцівники, далі у програмі музичні виступи. Загалом захід розрахований на 3 години. Завершить концерт виступ гурту «Нічлава». Сьогодні «Нічлава» вперше презентує нові пісні, які це перші будуть ремейки на дуже відомі пісні, які виконувала Тіна Кароль. Це пісні «Ніжно» і «Не дощ». Також ми заспіваємо композицію, перший саундтрек до фільму, першого історичного, який називався «Король Данило». І, відповідно, заспіваємо пісню, якій, до речі, в цьому році вже буде більше 26 років. Це пісня, яка називається «Вставає сонце». Марта Журавель, Василь Панчук. Новини. У парку Національного відродження у Тернополі люди вийшли на мирну акцію проти його забудови. Вони написали листа до президента України, щоб призупинити будівництво спортивного комплексу на території парку. Протягом години, доки перебувала там наша знімальна група, тернополянка Юлія Мамчак зачитала лист звернення і бажаючі його підписували. Тарас Бурак щойно повернувся звідти. Його репортаж дивіться далі. Просимо вас прореагувати на факт незаконної діяльності у Тернополі, що ставить під загрозу інтеграцію України в ЄС, нівелює право громадян на відпочинок в міських парках і лобіює інтереси приватних забудовників. Просимо допомогти зупинити знищення паркових зон, рекреаційних зон, яке стало можливим завдяки прийняттю на сесію рішень, що зменшує території парків. Ось люди підписували лист звернення. Це є накладено на генеральний план, який проходив громадські слухання в місті Тернополі в 2010 році і був затверджений міською радою в 2010 році. Після цього було внесено зміни, жодних громадських слухань не було і виставили на сайті міської ради фальшивку. На підставі цієї фальшивки були прийняті земельні ділянки під забудову. Оці земельні ділянки, оця земельна ділянка, яка зараз є під парк, це вже поміняли під корти земельну ділянку.
тенісні, і це земельна ділянка, яка чомусь випала за межі парку, яка була затверджена громадою. От все це зелене, що було, було затверджено громадою. Після цього наклалися оці червоні ділянки. А в нас є інформація, от проєктанти сказали, що в місті Тернополі на час проєктування, на час 2010 року не є тільки 65% від потреби озеленення. І тут же раптом ті ж проєктанти в 17-му році заявляють, що в місті Тернополі, то в 18-му році заявляють, що в місті Тернополі вже озеленення стало в два рази більше, це усно заявили, а в самому проєкті вони поправилися. Зараз ви побачите відео з місця події. Що знаєш, у нас в Тернополі, щоб не робилося, не сидимо в аварії зразу. О, це незаконно. То незаконно, то незаконно, то незаконно. Що знаєш, наші люди? Скільки тернополян підписали лист, наразі нам невідомо. Ми постараємося повідомити вам у завтрашньому вечірньому випуску о 19-й годині. Тернопільська область на 36% покрита цифровим мовленням, яке є якіснішим за аналогове. З 1 вересня на території України відключать аналогове телебачення. Люди, у котрих звичайні антени без тюнера, не зможуть дивитися телевізор. У деяких випадках не допоможе і тюнер, бо не вистачає вишок по області, повідомив начальник управління регіонального розвитку, інфраструктури та дорожнього господарства облдержадміністрації Володимир Шашкін. За його словами, сигнал повністю відсутній у Борщівському, Монастириському та Заліщицькому районах. Погане покриття у південних та західних районах області. Ближчим часом ставити додаткові вишки не планують, додав Володимир Шашкін. У нас 65% тільки покриття. Аналогове телебачення. У нас працює 5 вишок. Щоб забезпечити, треба 8, ще 3 додаткових. Що ці цифри нам дають? Як ви розумієте, що воно з 2013 року, де була програма і бюджет країни затвердив цю програму, і була стаття відшкодування тюнерів аналогового телебачення цифрового, що є якість краща. І в бюджеті тільки один рік був закладений вже в 14, 15, 16, 17 роки, знову ж таки, бюджету країни не було закладено відшкодування на цю статтю соціальних верств населення. Відшкодовувати гроші за тюнер соціальним верствам населення в облдержадміністрації рекомендують місцевим громадам. За словами начальника управління регіонального розвитку Володимира Шашкіна, Тернопільська обласна державна адміністрація надіслала звернення до прем'єр-міністра України з проханням допомогти забезпечити тюнерами малозабезпечені верстви населення. Поки відповіді немає. Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Тернопільській області Михайло Зубик розповів, що цифрове мовлення не єдина можливість доступу до телебачення. Треба або придбати тюнер Т2, який перетворить цифровий сигнал аналоговий. Це при умові, що там, де людина проживає, є зараз сигнал аналогового телебачення. Або купити супутникову тарілку, якщо цієї ще немає. Або хто проживає в місті, може підключитися до кабельного телебачення або до інтернет-телебачення. Ось такі умови. Найбільш вразливі верстви населення. Ну, я думаю, що в селах знають, чи голови сільських рад, чи керівники громад знають таких людей. Їх не так і багато. І мали би це врахувати. Це обов'язок кожного керівника на місці. І тому допомогти придбати такі перетворювачі цифрового сигналу. Вони коштували від 350 до 550 і вище. Але людині достатньо купити найдешевший тюнер. Додам, відтепер у Тернопільській облдержадміністрації працюватиме гаряча лінія, де надаватимуть роз'яснення про налаштування приймальних антен, правильне підключення тюнерів та відповіді на інші технічні питання. Номер телефону 43 00 84. А ми продовжимо стежити за цією темою. Зокрема, плануємо завітати до людей, які живуть у районах, де погане покриття.
9 учнів тернопільських загальноосвітніх шкіл номер 18 та номер 22 взяли участь у пленері «Тернопільська палітра» на набережній Тернопільського ставу. Це відбірковий етап традиційного загальноміського пленеру, який відбудеться у вересні цього року. Подробиці у сюжеті. Сьогоднішній пленер триватиме 3 години. Учасники малюють Тернопільський замок та надставну церкву. Вони кажуть, малювання на свіжому повітрі має свої особливості. Юні художники розташувалися на траві. Малюванню просто неба, дещо заважають сонце та вітер, який здуває аркуші, тому діти притримують їх руками. Акварельні та гуашеві фарби розмішують водою. Я люблю малювати і вирішила, що цей пленер допоможе мені розробити свої навички. Малюю гуашевими фарбами. Малюю Тернопільський замок. Мені, як початківцю, знадобиться більше часу. Приблизно скільки? Година-дві. Анастасія Лапчак малює церкву над озером. Основні кольори на малюнку – коричневий та зелений. Дівчинка малює уже 1,5 години. Я прийшла сюди, щоб краще навчитись малювати і проявити свої здібності. Кожен малюнок є особливим і кожен художник вкладає в нього щось своє. Я дуже старалася, щоб він вийшов дуже гарним, і я надіюсь, в мене це вийде. Їхня наставниця, вчитель образотворчого мистецтва Тернопільської школи номер 18 Наталія Фугель каже: «Пробуємо поглибити знання з образотворчого мистецтва саме з дітками, які, можливо, не мають можливості ходити в художню школу, можливо, ходять, частина ходить з них, але зараз літо, необхідно освіжити свої знання і, каже, ловити момент». Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Написати колективне звернення скаргу на ім'я міського голови Тернополя порадила керівник патронатного відділу міської ради Катерина Калуш мешканцям будинку на Миколинецькій 113 у Тернополі. Зазначу, вчора до нас звернулися жителі багатоповерхівки. Вони виступають проти будівництва магазину неподалік їхнього будинку. Один із жителів, Богдан Тернорудо, каже, що забудовник не має права на спорудження кіоску. Власник магазину повідомив, що має усі необхідні документи. За словами Катерини Калуш, скарга жителів буде підставою для того, щоб служба міської ради провела перевірку законності будівництва. У Тернополі проводять експертизу частин скелета людини, які вчора ввечері знайшли на вулиці Яремчука, 25, на території закинутого нежилого приватного господарства. Про це повідомив речник Нацполіції Тернопільщини Андрій Василик. Кістки побачили діти. Повідомлення до поліцейських надійшло вчора о 20:30. Після експертизи буде відомо, якого віку була людина, а також ймовірна причина смерті. І на завершення про те, як у Тернополі починали святкування Дня Державного Прапора. Вранці його розпочали з урочистого освячення та підняття жовто-блакитного стягу. Детальніше у наступному матеріалі. Урочистості розпочалися о 9-й годині біля пам'ятника Незалежності України, що на Театральному майдані в Тернополі. Участь у святковому заході взяли керівники області та міста, представники громадських організацій, тернополяни і гості міста. Жовто-блакитний стяг під музику винесли для освяти. Зрілої пшениці і Христом твоїм охороняє зоселю. Щойно ви могли бачити, як представники українського духовенства освятили український стяг. І ось буквально за кілька хвилин його урочисто піднімуть. Під час урочистої церемонії підняття прапора отримали відзнаки громадські діячі, учасники АТО. Так як я була в медслужбі, то за мою роботу я отримала цю нагороду. Це не перша відзнака, в мене вже є відзнаки. За медичну допомогу відзнаки в основному, за спасіння життя від нашої Тернопільської медакадемії. Багато різних є за різні події. 2 роки відбув в зоні АТО, захищаючи наші терени матері землі. І це велика для нас честь, для всіх мужиків,
в якій є козацького духу, козацького роду. Для мене відзнаки – це є, як то кажуть, повага влади до нас. Но самою великою відзнакою для мене є – це перемога України. Перемога тих хлопців, які стоять там зараз, борні за перемогу, не досипають, не доїдають, але в них серце горить, і вони йдуть у бій словами «Слава Україні!». Після завершення церемонії представники влади і громадськості поклали квіти до пам'ятників та пам'ятних знаків Тараса Шевченка, Ярослава Стецька, Ярослави Стецько, В'ячеслава Чорновола, Степана Бандери, героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. Це всі новини на сьогодні. Про події завтрашнього дня моя колега Ірина Трилюк розповість завтра в інформаційному випуску о 19-й годині. Не пропустіть!